На алеї героїв у Дніпрі зібралось близько 200 людей, щоб запалити свічки в пам'ять про Небесну Сотню. Понад 800 лампадок було виставлено посеред алеї. З них виклали фразу «Слава Небесній Сотні». Пані Лідія каже, що була на Майдані у Дніпрі не один місяць. Згадує, що вже тоді відчувала, як це важливо для майбутнього держави. Коли лунав гімн, це було таке тепло, таке з'єднання, таке надія у краще. І відчували, що ми захищаємо своє бачення і свою отаку от мудру думку, що ми не повинні бути десь там на відшибі, на краю, ми повинні бути в центрі, ми бажаємо кращого. І для того, щоб підтримати молодь, яку ні за що там побили, треба бути разом, об'єднані, дружно, згуртовані, для того, щоб іти до мети. Вероніка Комісар була присутня на Майдані під час Революції Гідності у нашому місті. Говорить, що події цього дня – це лише маленька спроба віддячити героям Революції Гідності. Ми були якісь однією сім'єю, і у нас все так було єдність, така справжня, людська, нормальна єдність. І сприймали кожну втрату, кожну загибель, сприймали 18 лютого, 19, 20 як особисту втрату, як втрату чогось там свого, частина себе. І 4 роки пройшло, нічого, час не лікує. У нас зараз така головна мета – не зупинятись. Ми маємо рухатись, ми маємо знайти, ми маємо бігти, бігти вперед, щоб своєю роботою, своєю відданістю, своєю працею хоч якось відплатити. І якщо можна сказати, як би там це не звучало, але розрахуватися з тими, хто це зробив. Ольга Михайлова, Іван Пономарьов, новини 51-го.